Товариство, вітаю! Навпроти мене сидить антизірка всесвітньої журналістики Роман Романюк, а також в студії я, Роман Кравець. Це УП2. Бдумц. Почнемо, напевно, з цього, що кандидат у віце-президенти Сполучених Штатів від Республіканської партії Джей Ді Венс представив потенційний підхід адміністрації Трампа щодо завершення війни в Україні, заявивши, що він може включати створення демілітаризованої зони, це в лапках, а також відмову України від членства у НАТО. Романе, що ти взагалі чув про цей план і що ти про нього думаєш? Чи, можливо, уже у коридорах влади про це хтось щось, можливо, тобі говорив? Мені ні. Там цікаво ціла низка насправді подій, які от приводять до якогось цього американського трампівського плану. Ну, теж, по-перше, не треба сприймати це як план Трампа, тому що це ж така стара добра манера Трампа посилати всім одночасно такі суперечливі сигнали, тобто, які один одного, ну, унеможливлюють суперечити один одному, і потім по реакції дивитися, який із цих варіантів найкраще обрати. Але цікаво, що те, що Трамп, який був типу ярим критиком Китаю, зараз його кампанія так поступово м'якше і м'якше стає щодо Китаю, і в нього з'являються там люди, які ведуть кампанію його, і які дуже впливові, які виступають за от нормалізацію, навпаки, стосунків з Китаєм. Та? І якщо ти подивишся, що говорив Путін там за останні тижні про американські вибори, то все це зводиться до того, що Трамп поганий кандидат, а от Камала Гарріс – це хороший кандидат. Хоча не так давно все було зовсім навпаки, та? І вони думали, що Трамп прийде і можна буде щось вирішити. Це якраз через, як мені здається, спричинене оцим дрейфом Трампа в сторону співпраці з китайцями. Яка от, якщо реально там американці домовляться з китайцями, то очевидно, що у Путіна не лишиться варіантів для продовження війни і там провадження якихось своїх геополітичних проєктів. Та очевидно, що домовитись там американці з китайцями не зможуть, але принаймні нормалізувати і встановити якісь рамки пристойної співпраці, в принципі, це загалом можливо. Але оця історія про те, що Путін уже типу з дєства за демократів, це дуже багато, як мені здається, про що говорить. Та? Тоді українська сторона. Те, що от цього тижня була Кримська платформа. Кримська платформа і саміт перших леді та джентльменів. Так, і тут приїхали б були, значить, різні в основному лідери з цього, з країн Прибалтики, от Балтії, і був держсекретар і міністр закордонних справ Великої Британії. От, і от на одній з прес-конференцій Зеленський говорив про мирні переговори. Та, і там було дві цікавих тези. Перша, що для того, щоб хтось вів мирні переговори від імені України, я мусив би дати йому таку команду. Я нікому таку команду не давав, сказав Зеленський. Та? Якщо поговорити там з людьми у владних кабінетах, і от взагалі їхнє якесь розуміння і бачення процесів, всі говорять в один голос, що до весни 25-го року будь-яких там серйозних чи несерйозних, просто якихось предметних переговорів про мир з Росією, в принципі, ну, таких переговорів не буде. Тому що Путін сам чекає і весь світ чекає, чим закінчаться американські вибори, хто там всядеться, та, і яка, відповідно, буде подальша динаміка. От, і через то в Україні от вони, влада, верхівка готуються до того, що там до весни 25-го ніяких таких предметних двосторонніх переговорів не буде. Але це не значить, що не буде ніяких інших переговорів. Та? І в цьому плані друга заява Зеленського, коли він каже про те, що китайсько-бразильський план, які ми говорили з тобою в попередньому випуску. Хто так, не бачив, так, подивіться так, попередній випуск. Там дуже інтересно. Дуже інтересно. Так от мені подобається, як ти показуєш. Ну, бо тут зазвичай десь з'являється. Десь з'являється. А де він з'являється, ніхто не знає. Так, так, так. Як американські вибори, ніхто не знає, хто виграє. Так, і тут от ми говорили про те, що після того, як Україна пішла в наступ на Курщину,
що китайський план перестав бути можливим, тому що ця ситуація з тим, щоб заморозитись по лінії зіткнення, вона для росіян уже типа unacceptable, того, що частина їхньої території окупована. Да? Того Зеленський якраз от плюс-мінус повторив, мабуть, його спічрайтери там окремо, не думаю, що вони там за нами записували, але суть тези така сама, що китайський план, він типу не підходить нам через те, що, ну, з одного боку, через те, що от він передбачає якби, ну, фіксацію цієї окупації території нашої. І зупинка от по лінії, ну, для нас ненормальна. Але з іншого боку, ну, вона не підійде зараз і росіянам через те, що у них якби окупована ця територія. І це, власне, був один з головних задумів цієї курської операції. Ув'язати росіян в війну на їхній території і зробити всі такі спроби продавити, що от заморожуємо конфлікт на лінії зіткнення. Це якби з політичної точки зору це головний якби пріоритет і головна задача цієї курської операції була. Щоб окупувати їхню частину і не дати заморожуватись по лінії зіткнення. От, але тут несподівано. В ситуації, коли здавалося б, така ситуація вже неможлива, з'являється цей J.D. Vance, який дає там довге розлоге таке інтерв'ю, і в ході от однієї там тема про Україну, він говорить буквально, що йому здається, що Трамп міг би цю ситуацію українську розв'язати наступним чином. Тому що ти знаєш, Трамп, він на дебатах, от цього тижня були так само дебати Камали Гарріс та Дональда Трампа. Так, цього тижня були. Цього тижня, так. І от там він всіляко ухилявся від відповіді на запитання, чи хоче він перемоги України, чи вірить він в перемогу України. Він казав, що я хочу завершення війни, я хочу зупинити там, щоб люди гинули сотнями тисяч. От, і він сказав таку фразу, що я зроблю це, якщо виграю вибори, не буду чекати інавгурації офіційного там призначення до весни. Я зроблю це одразу. Та? І от, він дуже цікаво сказав, що Байден, як це так, каже, де взагалі ваш цей президент? Він взагалі живий чи ні? В нього такі от паси були, але він казав, що Байден за останні 2.5 роки ні разу не говорив з Путіним. Типу, а моя стратегія така, що я з одним поговорю, і з іншим поговорю, і обох посаджу за стіл. І там цікаво, типу, було, яке в нього бачення того, стосовно чого домовлятися і сідати за стіл, та? Тому що, в принципі, ініціатив мирних загалом так чи інакше, типу, три, публічно озвучених. Перша – путінська, виводьте війська з Херсону, Запоріжжя, Донбасу, от, і тоді будемо починати переговори. Та? Друга, от, власне, китайська, що зупиняємось там, де є, і починаємо переговори. І третя – українська. Та? От, формула миру Зеленського, яка передбачає, говорить, що ми всі, весь світ домовляється, що має бути отаке, та, що має бути повернуті території, забезпечений стабільний мир, продовольство, там енергетична безпека. Ну, про 10 пунктів Зеленського ми теж тут не раз говорили, пошукайте в списку, ми детально про це говорили. І от ми зараз намагаємося от всіх партнерів ув'язати в цю історію, що, може, вам не всі 10 пунктів подобаються, от давайте 3 поговоримо, щоб цей мирний процес йшов, щоб всі партнери були залучені, щоб, в принципі, до моменту, коли ми дійдемо вже до 10-го пункту, там вивід військ із забезпечення стабільного миру, справедливого, та? Щоб уже, в принципі, всі інші ініціативи показали себе як неспроможні, що, в принципі, от немає альтернативи тому, щоб Україна перемогла. І тут з'являється цей, значить, Венс з тим, як Трамп може бачити. Тут важливо теж, та, що це не Трамп говорить, а от говорить його кандидат потенційний віце-президент, якого там половина республіканців ненавидять. Угу. Він каже, що як це може зупинитися. Та? І, в принципі, він повторює норми так званого стамбульського оцього проекту, який був в перші дні війни, коли тут росіяни... Вже в другий місяць війни, тому що це був березень уже. Починалося воно все там в лютому ще 22-го року. В Білорусі. В Білорусі, а потім в Стамбулі продовжили, і в кінці вийшли, на певний
плюс-мінус погоджений документ, проект документа, не документ, проект документу, яким Путін тепер перед всякими африканськими делегаціями трясе, кажучи, що там от стоїть підпис, значить, керівника цієї делегації Давіда Рахамі. І очевидно було, що в якийсь момент, ну, Путін дістане цю писульку, щоб, ну, казати, що це, типу, стартова позиція. Та? І, в принципі, якщо б частково цей документ був в західних ЗМІ опублікований, частково я його описував ще в квітні 22-го року, 22-го, що там. Коли от буквально тільки-тільки тоді приїхав Джонсон і доніс оцю позицію Заходу, що, в принципі, це не дуже справедливо стосовно України такий договір, та? Тому що він передбачає тільки поступки України, взагалі ніякого покарання для росіян. От, і цього тижня теж, ну, це не прийнято в Україні таке дивитися, є такий російський опозиційний журналіст Зигарь, та, і він... Який колись створював канал «Дощ» опозиційний. Так, ну він написав кілька класних, насправді, книжок про от путінську еліту, там вся кремлівська рать, про «Газпром». Та в нас на українській правді було з ним інтерв'ю колись. Інтерв'ю, так, він такий, типу, ну, ліберал русський, це, ну, всі смисли, які є. І він брав інтерв'ю зараз от в Вікторії Нуланд. А, і в ході цього інтерв'ю там є от розмова про цей договір, чи тоді ж Нуланд ще була в Держдепартаменті, якби як американці ставились до цієї угоди. І вона каже дуже цікаву штуку, що вона каже, що ми взагалі до останнього не знали що там іде. Про що там в цьому документі. Та? І от коли нам вже, фактично, коли він був погоджений, цей проект документу, коли ми дізналися останні деталі і проговорили їх, ну, типу, між собою з партнерами, то нам стало зрозуміло, що він от якраз от несправедливий стосовно України. Та? Тому що там, умовно, в Україні заборонялися мати певні там види озброєння, обмежується її армія. Та? Є, типу, певна буферна зона з українського боку, куди, ну, зовсім російського кордону, куди не можна вводити там певні види озброєння і війська. НАТО до побачення. А з російського боку такої буферної зони немає. Та? І росіяни можуть робити все, що хочеш. Та? НАТО, типу, до побачення. Взагалі всякі там союзницькі блоки, в принципі, в Україні там обмежені. І, ну, типу, що це не дуже окей для України. Та? І тоді, наскільки я знаю, там спілкування тоді з людьми з української делегації, з Офісу Президента, вони тоді говорили, що ну, в медіа неправильно там потрактували те, що, типу, Джонсон приїхав і заборонив, типу, от русські кажуть, Джонсон приїхав і заборонив в Україні підписувати. Джонсон приїхав і, ну, і от ці спільну таку позицію західних партнерів доніс, що, типу, ну, вони вважають, що це не дуже окей, такий документ. Що, типу, Україна може його підписати, звичайно, але це, ну, несправедливо стосовно неї. І оце відчуття, я пам'ятаю, це квітень, да, 22-го. І головна аргументація, чого, типу, Зеленський не погодився на цю угоду, була озвучена, що слишком пораженческий документ. Це Зеленський сказав як членам делегації. Да, це пряма цитата, я пам'ятаю. Що, якби, ну, якщо ми це підпишемо, то народ нас не зрозуміє. От це слишком пораженческий. І тоді, якби, почалась буча і все інше, і воно, якби, відклалось загалом. Але зараз от виходить G.D. Vance і каже, по суті, те саме. Створення демілітаризованої зони по лінії зіткнення, в принципі, те саме, відведення військ, Україна нейтральний статус. І тому подібні речі. І це для мене, якби, з одного боку, трохи шокує, що, в принципі, він, ну, російські вимоги, ну, які, по суті, повторюють російські вимоги, там ще 22-го року, озвучує. А з іншого боку, розуміючи, якби, що загальний тренд кампанії Трампа рухається в такий, в бік співпраці, плюс-мінус якось порозуміння з китайцями, ну, там, не відкритої війни з ними, торгової і такої звичайної війни, а якогось порозуміння, я сприймаю це ще, знаєш, як можливу гру в тому плані, що от тут ми з китайцями заграємо, а тут ми з росіянами заграємо одночасно, та? І показуємо, що може бути такий сценарій, може бути такий сценарій, потестимо реакцію, яка вона буде. Бо завтра Трамп, нічого не заважає Трампу вийти і сказати, ну, це була думка Венса, він, в принципі, за неї відповідальний, в мене взагалі інше бачення, я вам не розкажу, яке воно буде. Та? Але оце таке от тест суспільної, взагалі, глобальної думки стосовно того, які можуть бути варіанти виходу військ з військової ситуації в Україні, з воєнної.
От мені здається, що це буде така спроба затестувати реакцію і запропонувати якийсь такий, ну, знаєш, як бета-тестування. Та, що от, закинемо таку тезу, якщо пройде, то будемо з нею рухатися, не закинемо, взагалі, типу, відкинемо і підемо собі далі. І ще мені здається, що вона от така, ну, контраверсійна, різка і взагалі, типу, не відповідає теперішній політиці Америки і, ну, тому взагалі, що відбувається якомусь консенсусу між там партнерами західними, та? Щоб така різка ще ця пропозиція через те, що Трамп відчуває, що втрачає позиції, що він може не виграти вибори. Тому що ще буквально там 2 місяці тому, тоді, коли... Знімався Байден? Це 2 місяці тому було, коли в нього стріляли, так? Коли чуть не вбили республіканського кандидата. Це було, це було в липні, в середині липня. Ну, виходить, 2 місяці тому, коли от мало не вбили там республіканського кандидата, і оце фото Трампа з піднятою рукою, все здавалось тоді, що, ну, все, Трамп... Справді, це був меджик. Це була така майже біблійна історія. Так, Трамп уже, типу, фактично виграв вибори, і все. І він тоді дозволив вибрати цього Джеді Венса, якого там в республіканців всередині, там, в нього немає ні рейтингу, ні він йому не додав нічого в кампанії. Просто він відчував себе, Трамп, ну, настільки впевнено, що він міг, типу, наплювати на всі там попередження технологів і внутрішньопартійного істеблішменту. Але коли демократи вбили свого кандидата, та, просто Байдена... Вбили в лапках. Давай, ну, так, як і Трампа вбили. Ну, типу, республіканського кандидата чуть не вбили, і ці, типу, свого, типу, теж кікнули, прибрали і поставили абсолютно іншу людину. Та, тобто вона, з одного боку, віце-президентка у Байдена, ця Камала, а з іншого боку, це взагалі інша рольова модель. Тобто афроамериканська, азійського, індіанського походження жінка, яка прокурорка проти... Проти чоловіка, проти якого дуже багато підозр вручено йому. Та, який там з... Розслідування. Секс-індустрії жінками проводить собі час, витрачає мільйони доларів і все інше. Тобто взагалі, взагалі перевернулася гра, і вона перевернулася настільки, що зараз Трамп, ну от, усереднені показники... Зараз, ну, правда, там був цей перший час, коли там у Камали все летіло, тому що от свіжий кандидат, от підтримка, висування, тобто куча активностей, там рейтинги швидко полетіли вгору, зараз вони впали, стабілізувалися. І от буквально вчора було, CNN, здається, проводив опитування, і в середньому по Штатах на 5 пунктів відсоткових Камала Гарріс випереджає Трампа. При тому, що навіть в тих Штатах, типу, так званий ржавий пояс... Які вагаються завжди. Ну, і в тих, які вагаються, оцей ржавий пояс, звідки Джеді Венс. Mm-hmm. Його спеціально Трамп взяв, тому що він, якби, представник оцих таких... Ну, це такий їхній, ну, не сказати б, Донбас. Кривий ріг. Ну, от, так, щось таке. Тобто, стара індустрія, старі індустріальні міста, багато от таких, що в українській, совєтській такій лексиці називається градообразуючі підприємства, і навколо них міста побудовані. Та? І там багато от такого старої важкої промисловості, яка занепала в часі оцієї такої нової там третьої хвилі технологічної революції, зараз вже заходить на четверту, а там досі якісь сталеварні заводи, от, ну, таке, типу, дуже важка стара промисловість, яка занепала, депресивні міста, звідки всі виїжджають, і от звідти, якби, цей Джеді Венс. І це мало Трампу забезпечити там, типу, ну, капітальну вже перевагу, що от їхній буде боротися за них, а там дуже багато населення через те, що, ну, індустріальні міста. Mm-hmm. От. І навіть там все одно Трамп всім, по-моєму, всі 4 округи, всі 4 штати програє Гарріс. Взагалі Гарріс дуже детально готувалася до цих дебатів. Вона завчасно приїхала в Філадельфію. Кожного дня їй симулювали, по суті, ці дебати. Її дуже детально готувала команда. А Трамп показував, всім розповідав. Та, мені нема що говорити. Я вже 8-й раз ці дебати провожу. А Гарріс взагалі, по суті, це одна із перших таких великих сутичок. Публічних заходів їй, навіть, я б сказав. Таких, щоб вона... сутичок, правильно, так. Таких, щоб вона прям рекламувала себе, прям переживала, знаєш, билася за себе. Перший раз таке. І вона виграла це поки що. Так, да, показали експерти. Показали опитування, що
серед тих, хто дивилися, при тому, що там 60-40 майже, типу, показники. По суті, те саме, що було на попередніх дебатах Байдена і Трампа. Тільки навпаки. Да. Я що хотів сказати, Романе, ми буквально днями були, ну, зустрічалися з людьми, які були залучені до переговорів з Росією в 22-му році, і ми, скажімо чесно, питали, типу, чи є якісь контакти, чи коли ви відчуваєте, що такі переговори можуть відбутися. І, ну, люди кажуть нам, що вони не вірять, що Путін взагалі хоче цих переговорів насправді. І наразі ніяких прямої комунікації між Україною і Росією немає. І, ну, вони просто бачать, що Путін не зацікавлений, в нього там все добре. Головна фраза з цієї розмови, що, ну, наша розвідка говорить, і от відчуття в цих людей, які там були залучені в переговори, що середня, якби, температура по палаті в Росії, яку Путін транслює, ну, там, своєму ближчому колу і всім залученим в підтримку війни, там, в її забезпечення, в оборонку і все інше, що ми зупинимось там, де нас зупинять американці. Так. О, точно, я забув цю фразу. Це головне, типа, що він, ну, у нього, очевидно, більше ресурсів, ніж у України, у нього, очевидно, більше зброї, ешелоноване там виробництво і все інше, тобто він закусив, тобто в там 22-му році ще його оточення, там істеблішмент, олігархи, всі вони переживали, боялись санкцій, не знали, типу, як це скажеться на їхньому бізнесі і всьому іншому. А за 2,5 роки там прямої війни вони всі адаптувалися, вони інтегрувалися в схеми в оборонці, і тепер більшість із них заробляє на оборонці, заробляє на виробництві зброї, на логістиці, на там різних технологіях, на цьому сірому імпорті критичних різних матеріалів, чіпів і всього іншого, що потрібне для оборонки. Тобто всі, хто були, якби, те, що називається, їздили на нітралці в 22-му році, та, хто переживав і там боявся, щоб там зберегти обличчя, вони всі інтегрувалися в цю військову систему, в підтримку війни. І зараз для них, типу, тривання війни – це тривання їхніх заробітків. Та? І вони, от, у них є консенсусне рішення, що от вони будуть тиснути доти, доки їм не дадуть по зубах і не зупинять. І не зупинять саме американці, тому що інших сил, ну, в європейці вони там не особо вірять, от вони дивляться на американців. Та? І от такі заяви Венца, це от не про те, щоб давати по зубах, як мені здається, а про якраз зовсім інший сценарій, який навпаки провокуватиме Путіна продовжувати, а не зупинятися. Як кажуть на Галичині, таке слово є цікаве, але наголос ще цікавіший. Компроміс. Компроміс, так. Романе, я дуже радий тебе був бачити. Навзаєм. Романе, нам ще треба сказати, що ми хочемо оголосити збір. Збір? Так, точно. Попередні призи за попередній збір ми вже оплатили вампір, і він вже виробляється. І я вже бачив чеки, тобто скоро буде... Все надійшло нормально? Так, все надійшло, добре. Все гаразд. Скоро буде хтось горіти. Так, а тепер ми оголошуємо новий збір для того, щоб українське місто Покров залишалося українським. Ми маємо допомогти підрозділу, легендарному підрозділу «Вовки да Вінчі». Ми з Романом беремо на себе таку ношу зібрати на 10 мавіків для них. Це по нинішнім міркам $20,000 плюс-мінус 1,5 мільйона гривень. Там ми розіграємо багато різних призів. Та зараз нам передадуть фізично добродія Пчанка, який в «Вовках да Вінчі» передасть нам свої книжки, передасть нам артефакти, підписані легендарними бійцями «Вовків да Вінчі». Плюс я зі свого боку розіграю серед тих, хто пожертвує від 500 гривень, абсолютно унікальну річ. Та, це модель українського дрона «Лютий». Ого. Така є тільки... В тебе і у Майкла Джексона? У Майкла Джексона... Такої, навіть в Майкла Джексона такої. Майкла Джексона такої немає. Да, така є тільки в мене і на фотографії в інтернеті. Якщо ви погуглите, в кабінеті одного колишнього міністра була схожа. Не схожа, така сама. Та? Це не вона, але я в сусідньому кабінеті забрав.
і для вас її розіграють. Тобто ніде немає навіть фотографії цього дрона в цьому, а це буде у вас своя унікальна модель цієї штуки. Плюс для того, щоб ви розуміли, наскільки унікальна ця річ, та, я потужно. Підпишу її у людей. Тобто цю модель підпишуть люди, які запускали перший дрон лютий, який, перше бойове застосування. Про нього я писав і про дрон, і про це застосування окремий текст. Пошукайте, там прям епічні історії. І вони чуть тоді не бахнули в аеропорт, де був Путін буквально там 20 кілометрів збоку. Та? Отакий от абсолютно унікальний. От, повірте, в світі немає такої речі більше. У вас буде абсолютно потужна і шикарна річ. Тому готуйте свої донатики. Роман Костянтинович зробить традиційну баночку. Так, я хочу, якщо можна, одне скажу. У нас на старій банці залишилось 29 198 гривень 58 копійок. Я їх просто переведу на нову банку. Так, точно. От, і чекаємо ваші донати. І все. Ну, скидайте гроші, а ми будемо допомагати разом з вами. Так. Тому що хлопцям це треба швиденько спробувати, максимально швидко зробити, тому що, як ви знаєте, росіяни посуваються до Покровська швидше, ніж ми встигаємо закривати збори. Тому напряжіться і швиденько. Це був Роман Романюк. І Роман Кравець. УП2.